Всім добрий ранок. Замісила тісто на оладки і йдемо гуляти. Бачу, Рижик вже гуляє там сам, без нас. Сьогодні теж буде дуже спекотно. Вчора така спека була, а на наступний тиждень, взагалі кажуть, спека буде до 35 градусів. Ми будемо гуляти, потім зроблю я оладки. І сьогодні день буде такого відпочинку. Сьогодні в нас неділя. Дивіться, які гарні квіти. Це тато наш тут садив. Шовковиця вже віддає свої ягідки, сипляться. Так, ну, ми пішли гуляти. Всім гарного настрою, продуктивного вихідного дня. Поки я гуляла з Ральфом і з нашими котиками, тісто вже постояло і готово до, як кажуть, смаження. Я завжди, от як роблю оладки або панкейки, завжди тісто залишаю на 15, а то, якщо є час, на 20 хвилин. Мені здається, вони виходять дуже так смачнішими. І сьогодні хочу вам показати меню вихідного нашого дня, що я готувала протягом дня. На сніданок, як ви бачили, у нас були оладки і ось такий смачний чай, піквік, мені дуже подобається. Поки мій улюблений смак – це вишня. Хоча непогано з всіма ароматами, але найулюбленіший у мене вишня. І ось такі оладки на сніданок я готувала. Такими оладками я пригощала на сніданок своїх дітей. І будемо готувати вже обід з вами. Ставлю яйце одне. Мені потрібно тільки одне. Якщо б це було перепелине, я б, напевно, готувала, десь варила, верніше, 2, а то 4. Ставлю кастрюльку, відправляю туди тефтельки. У мене є, були тефтельки в заморозці. І трішки їх проварюю. Потім додаю сіль. І додаю свої улюблені спеції. Ви додавайте свої улюблені спеції, щоб вам смакувало. Потім додаю ось таку вермішельку, паутинку. Трошки воно прокипіло. Додаю зелень. І, в принципі, наш такий бульйончик дуже смачний, готовий. Влітку його куштувати одне задоволення. Відправляю ось таке яйце. І наш такий обід легкий і смачний, готовий. І трішки ягід. На рахунок ягід ми вживаємо по сезону, які ягоди є. Ось так сметаною і з цукром ми дуже полюбляємо. І прийшов час готувати вечерю. У мене буде така дуже проста і легка вечеря. Мені потрібна була курятина, у мене вона була. Я її нарізаю дуже так мілко, але це я так полюбляю. Може ви, якщо більше шматочки нарізаєте, то теж піде. І обсмажуємо на вершковому маслі, як кажуть, до готовності. Поки воно там у мене готується, я поставила кастрюльку і відварю такі макарони. До курятини додала всі спеції за смаком і потім додаю вершки. Воно там все протушкувалося і збираємо нашу страву. Викладаємо макарони, додаємо курятину, ще в мене там трішки макарон залишилося. Посипаємо це все так гарнесенько сиром натертим, ми цей сир дуже полюбляємо. І ось така проста, нескладна вечеря у нас готова. Це дуже-дуже смачно. І я вам показала наш раціон вихідного дня. А далі хочу поділитися своїм таким вечором. Такі вечора не дуже часто бувають, але припала така можливість, слава Богу, провести час разом. Тому пішли ми наше місцеве, скажімо так, кафе, трішки повечеряли і пішли трішки прогулятися. Хоча була спекотна, але вже на вечір, знаєте, така спека спадала і було гуляти дуже-дуже комфортно. Цей парк ми дуже полюбляємо, ми тут гуляємо до війни, майже кожен день гуляли.
Але, на жаль, склалися такі обставини, що приїжджаємо сюди не часто, хоча дуже хотілося приїжджати сюди часто. Мені дуже тут подобається. Тут, так знаєте, чистенько, водичка рядом, близенько. І гуляти тут одне, як кажуть, задоволення. І ще тут відкрили недалеко Макдональдс. Пішли ми туди за морозиво. Дуже смачне морозиво було. І в спеку, знаєте, те, що, як кажуть, треба. Тому дуже-дуже гарно провели вечір разом. Знаєте, я вам скажу так, я бажаю кожній жінці, щоб такі вечори були не якомога частіше, якомога більше їх було. Треба цінувати, напевно, кожну хвилину, проведену разом. Скажу чесно, максимально насолодилася проведенням часом разом, підбадьорив мене цей вечір і налаштував на позитив. І вже їхали додому, я побачила, що є поруч магазин «Аврора». Хотіла піти подивитися на ці популярні тарілки і трішки, звісно, прикупилася. Всім добрий вечір, у нас вечір, вечір неділі. І сьогодні мені так трапилось попасти в «Аврору» і покажу, що я купила. Таку косметичку собі купила, у мене зараз таку ношу, я маленьку сумочку. То мені була потрібна така малесенька, якраз, щоб вона туди влізла, бо маю, але завелика. Ось така, 49 гривень коштує. О, тут ще, о, тут бачите, скільки маленьких. Раз, два, три, чотири косметички. Це супер ціна, 49 гривень, «Аврора». Далі купила я прикраси собі. Мені прикраси з «Аврора» дуже подобаються. І купила ось такого метелика, дивіться, він був по акції. Так, тут ще є сережки, але сережки ці не ношу. А ось метелика ношу, буду носити. І такий метелик коштує 29 гривень, дивіться. Ну, це набір коштує 29 гривень, це дуже така вигідна ціна, він був по акції. Взяла ще сину ось такий гель для душу, йому дуже подобається, бо він два в одному, і гель, і шампунь. І скільки ми вже не пробували всяких таких гелей для душу, йому подобається цей. І він був по акції, 55 гривень, тут 260 мл. У мене сьогодні я поклала собі оладки зранку і подивилася, що закінчився розпушувач. І така мені баночка дуже подобається, 22 гривні. Тут 130 грам, його дуже-дуже надовго вистачає. Ще взяла я серветки. По 39 гривень взяла, вони такі, ой, я вибачаюсь, по 34 гривні я взяла, такі дуже класні, мені дуже подобаються, дві однакові, я не собі взяла, я нам взяла на роботу, мені потрібно туди буде, тому взяла дві штуки. Ще взяла желе за 12 гривень, у мене дочка полюбляє з ароматом вишні, взяла, і ще взяла ось такий засіб для видалення плям, перлукс. В нього йде така тут щіточка, дуже він такий класний, 55 гривень, він був без акції, ця щіточка класно справляється, і взагалі він сам класно справляється, це, знаєте, такий топ-товар з «Аврори», який я, напевно, буду купляти. Так, і ще взяла ось таку ганчірку, не можу, 34 гривні, і ось така ганчірка, так, тут у нас 30 на 30, дуже така класна, мені дуже подобаються такі ганчірки з «Аврори», вони дійсно такі класні. Тому буду користуватися, нам, думаю, сподобається з моєю напарницею. Ось такі кольори дуже-дуже приємні. І ось такі покупки зробила я сьогодні в «Аврорі». Розклала я вже з «Аврора» все, зараз піду в душ, бо так спекотно сьогодні, ну, дуже спекотно. Напевно, ці дні ще пишуть, що буде спекотно, а з середи там начебто вже не так буде спекотно. Ну, побачимо. Ще хотіла подякувати вам за приємні коментарі під відео, де моя донька випускалася. Я вам дуже-дуже дякую, такі приємні і теплі слова. Знаєте, читала коментарі, відчуття були такі позитивні. Дуже вам дуже ще раз дякую. І всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.